Лікар-терапевт Алла Гайдеш від дифтерії останнього разу щепилась 10 років тому. Каже, саме час поновити вакцинацію. Лікарка відважно переступає поріг кабінету і підставляє руку для уколу. Знає точно, як грип, так і дифтерія з правцем – хвороби небезпечні, з високим рівнем смертності. На жаль, імунна система в цей період вже дещо виснажується, тому поновити імунітет потрібно було. А це Сергій Вишневський, начальник відділу правового забезпечення Департаменту охорони здоров'я області, готується до процедури. Чоловік обома руками за вакцинацію. Не боїмося, прожене маленького комаріка. Потримайте, припиниться кровка, віддасте мені серветочку. Ми, як працюємо в медицині, хотіли показати нашим людям також, щоб вони прививалися, нічого цьому страшного немає. Ризик ускладнень після щеплення мінімальний, хіба що можуть бути незначні реакції. Принаймні, про це говорять лікарі. Може бути припухлість, почервоніння, температурка, уплотнення в місці ведення і може боліти ручка. А може й не бути нічого, як спрацює ваш організм. За місяць після щеплення організм набуде імунітету проти дифтерії. Якщо людина не знає і нема ніяких доказових паперових носіях, то людину щеплюють три рази. Перший раз щеплюється вакцинація зразу, коли вона приходить на прийом. Друга ревакцинація через 30-45 днів. І третя ревакцинація через 9-12 місяців. А вже потім через 10? А далі вже згідно графіка через 10 років. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, збудник якого живе у ґрунті та кишківнику тварин і передається повітряно-крапельним шляхом. Рідше через предмети, такі як іграшки та посуд. Проявитися хвороба може впродовж 3 тижнів. Найчастіше – болем в горлі та загальною слабкістю. Головна відмінність від банальних ГРВІ – сірий нальот на мигдалинах. Дифтерія небезпечна своїми ускладненнями. Отюк, установка дихання, установка серця, відмовити можуть нирки. У 90-ті роки через масову відмову від вакцинації Україна пережила епідемію дифтерії. Тоді, за даними МОЗ, захворіли 20 тисяч людей. Майже 700 померли. Ми підійшли в той період, коли рівень колективного імунітету дуже низький і збільшилась кількість захворювань на інфекційні захворювання. На ці особливо небезпечні інфекційні захворювання, які, на жаль, ми крім вакцинації ніяк не можемо ні попередити і нам їх важко лікувати. На кожній вакцині є термоіндикатор. Це означає, що вакцина придатна, тобто квадрат в колі світлішого кольору, це означає, що вакцина придатна і нею можна користуватися. Вона зберігається в холодильнику обов'язково при температурі плюс 2-8 градусів. Вакцини вдосталь. Вона безкоштовна, безпечна та дає стійкий імунітет. Лікарі кажуть, в Україні рівень щеплень від дифтерії настільки низький, що епідемія може трапитись знову. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».